Так виглядає підкапотне пространство. Значить, болти, крило знімалося вже. Ну, там весь метал цілий, в принципі. Можливо, удара не було сильного. Да, тут все ціле. Але крила знімали, закрасилися. Ну, це Форд. Якби для нього це не дивно. По мотору. Мотор митий. Мотор митий, і як бачиш, видно, що був в маслі. Чи на відео це видно, чи ні, але бачиш, мов в маслі він був. Чому так добряче в маслі. Можливо, із кришки капало. Кришка теж в маслі, але... В общем, за такі гроші варіант так собі, скажімо чесно. Так що я думаю, що я поїду за понеділка туди в Радом. Побачимо той з Німеччини. Я так думаю, що ми скоріше за все зупинимось на ньому. То більш такий варіант цікавіший. Citroёнчик ексклюзив. Тож, кстати, непоганий автомобіль. Возили такі для клієнта у Львів. Доволі такий веселий. Резвий автомобільчик. Мазда, що у нас за Мазда? Мазда 5, 2006 рік, 2.0 дизель, 15500, стебігова. Ось такі ось автомобілі, в общем, для того ми їдемо шукати далі, а для наших підписників кажемо, що хлопці, замовляйте, не бійтесь і їздіть на хороших автомобілях. Ми їх для вас підберемо. З вами був Мирослав та Іван.